Вітаю! Кілька посушливих попередніх років нагадали нам, вода – одне із основних джерел життя на нашій планеті. Бо ні рослини, ні тварини, ні люди без води жити не можуть. Та чи навчили нас ці спраглі до животворної рідини роки цінувати воду? В цій програмі декілька прикладів позитивних, і не дуже, і зовсім поганих про те, як в селах нашої області дбають про цей природний скарб. Жителька села Зелена Волочиського району, колишня доярка пані Аліна, йде на пасовище до своєї худоби – доїти та напувати. Це добрячий шмат шляху, але там корівкам і телицям простору. Поки що з усіх рогатих молоко дає лише ряба і норовлива корова Зоська, але доглядати треба всіх. Тож жінка кожну худобину веде з горба до струмка, напуває і повертається на пагорб. І так щодня, відколи на пасовищі з'явилася трава. Скільки це в кілометрах, підрахувати важко. Процес цей тривалий і, як на мене, дуже виснажливий. Та жінка радіє, бо цього року струмок після кількох років посухи нарешті хоч наполовину наповнився водою. А коли він геть пересох, доводилося йти по воду ще далі та носити її худобі. З'явилася вода й у сільському ставку, на радість і місцевим жителям, і водоплавним птахам. Щоправда, криниці в Зелені не всі повноводні, та все ж вода є. А це село Залісці Дунаєвецького району, де, як і всюди, люди потерпали від нестачі води. Кілька громадських колодязів у селі поглибили і розчистили, як оцей, для якого місцевий умілець Микола Зюбровський художньо змайстрував дах. Вода в криниці є, але я особисто не можу сказати, що вона смачна, бо трохи каламутна та не така крижана, як ми звикли. Та навіть такою водою наповнилися далеко не всі колодязі в селі. Тому староста за підтримки усієї міської ради Дунаєвецької ОТГ вирішили прокладати в Залісці водогін. Ми перші в громаді, де затверджено генеральний план села. Ми пішли таким шляхом для того, що в нас велика проблема зараз з водопостачанням. Практично водопроводу в селі немає. А оскільки от погодні умови так склалися, що потягнула посуха, практично половину колодязів в нас висохло. І ми вирішили перше, що потрібно, тільки я стала зайняла цю посаду, ми вирішили це провести водопровід по селу. І на даний час для того, щоб провести водопровід, нам потрібен був генеральний план села. На даний час він затверджений і зараз вже розроблена документація на водопровід по селу. Проходить експертизу. Звичайно, це кошти дуже великі, і я можу з впевненістю сказати, що якби не об'єднана громада, звичайно, водопроводу по селу ми не змогли б провести. Того, що кошторисна вартість робіт становить десь приблизно коло 5 мільйонів гривень. Домовленість така, що частину щось будуть громадяни вносити, а частину, звичайно, буде давати міська рада. І вони з цією ціллю і розробили цей план водопроводу по селу. Ми, в принципі, перше село, яке в громаді, яке планується провести повністю водопровід. Скажіть, чи зараз криниці також порожні? Так, зараз не всі, але велика частина порожні, але поки в нас нема водопроводу. Буквально місяць тому в нас прочищено, углублено, почищено, відремонтовано, благовлаштовано дві криниці, громадських криниці, де найбільша була нестача питної води. Скажемо відверто, жителям Залісців пощастило, бо про водогін після посушливих років мріють не в одному селі Хмельниччини. Як от Катерина Пилипівна з Бабиного Старосинявського району. На її подвір'ї є криниця, звідки брали воду не тільки господарі, а й сусіди, і не лише з її вулиці. Дуже хороша вода,
До нас навіть їдуть, колись колгосп був, то весь час до нас їхали воду брати. І сусіди приходять, бо добра наша вода. Тут сусідня криниця, то погано вода. Але смачної води в криниці за останні роки поменшало настільки, що заледве вистачає самим хазяям. 12 метрів глибина цієї криниці, 1,5 метра води там є. На все вистачає, бо там добре вона підходить. Але як сухе літо, то вона 50 сантиметрів, то вже мало. Тож воду для господарських потреб селяни брали в річці. Ходили до річки, брали воду. Там он недалеко від нас річка є, і нижче криниця є, там глибша криниця коло річки, то там більше води. Ми весь час носили звідти воду. Про водогін на цій вулиці у Бабиному поки що не йдеться. Принаймні, ми такої інформації не маємо. Але жителі хотіли б позбутися клопоту носити воду здалеку. На цій вулиці тут багато пенсіонерів живе. А ходити по воду, не в кожного є криниця. Ходити по воду дуже далеко, і вони вже не можуть, то треба водогін. Треба водогін. По других селах є, а в нас? Дві вулиці в селі Набережна і Івана Франка, в яких немає водогону. Там проживають, тут є люди, які проживають на цих вулицях. Люди переважно, ну на 85% це люди пенсійного віку. Води в криницях немає, особливо влітку. І проблема дуже, ну, у нас навіть річки пересихали минулого року. А ці жителі Базалії Теофіпольського району запевняють, місцеве текстильне підприємство отруює навколишнє середовище і воду у першу чергу. Щоби переконати у цьому нас, ведуть до закиданої гіллям водойми. Сюди, кажуть активісти, прямим трудопроводом з фабрики стікають неочищені після фарбування тканин води. Звідки вони це взяли? Бо про це говорять звільнені з підприємства працівники. А колір та запах у струмку, який потім наче впадає в річку, дійсно підозрілі. Активісти намагаються довести неналежне ставлення до екології керівників фабрики, але досі марно. У нас проблем нема в тому, щоб спинити їх, щоб зарплату людям. Хай працюють, хай поставлять фільтра. Нормально. І роботи. Мене травити я не збираюся. Активісти неодноразово зазивали різні служби перевірити якість води, але всі експертизи – районні, обласні та навіть столичні – нічого понаднормового в воді не виявили. До цього часу, запевняє активіст Віктор, він з однодумцями запрошували незалежних експертів із Києва, і ті наче зробили висновок – у воді справді є понад норму шкідливих речовин. Утім, документу цього ми не бачили, з керівниками фабрики чи з її власниками поспілкуватися нам так і не вдалося, тому вердиктів виносити ми не можемо. Закінчити програму хочеться позитивним прикладом, тому ми розповімо, як дбають про природний і нічим не замінний для всього живого скарб поблизу села Іванківці Дунаєвецького району, де вода не тільки втамовує спрагу, а й лікує, коли вірити тутешнім жителям. При дорозі біля села Іванківці стоїть капличка, а внизу під пагорбом б'є джерело, яке місцевий люд називає живоносним. Чому, пояснює послушниця Галина. От зараз я, наприклад, на послушаннях, тут і люди приїжджають, вже дякують за цю водичку, тому що багато людей селяють болезні від очей, отож, ноги, це я наскільки чую теж, і дійсно йдуть такі зцілення. Хто приходить із вірою, приходить водичкою, і тому повірі дається. Тутешні селяни переповідають легенду про німого від народження хлопчика-пастушка, який завдяки воді з джерела позбувся вади і заговорив. Це історія походить з давних давен, колись люди передають її до цього часу, що колись маленький хлопчик, Юрчик, від народження німий, пас тут худобу, і коли задрімав, йому показалося чи приснилося, що тут над річкою, бо тут річечка протікає, сяйво, все світиться. І він почув жіночий голос: «Синку, встань і піди напийся води з джерела». Він почав згадувати і згадав, що в чагарниках б'ється маленьке джерело. Воно було закидане сухим листям, він розгорнув його і попив води. І зрозумів, що з ним щось відбувається. Коли піднявся до пастуха старшого, то він зміг йому розказати, вже сам розказати, що з ним трапилося, яка пригода. І після того люди почали сюди приїжджати на це місце, і вже не один раз відбувалися дива. Що справді люди, які не могла вилікувати традиційна медицина, приїжджали сюди і оздоровлювалися.
Живоносне джерело тепер виглядає цивілізовано, а поряд зробили ще й купіль, де також, кажуть місцеві, оздоровлюються від недуг. Дуже цікава історія з купальною теж. В ній купаються люди не тільки літом, а й зимою. І температура води там лише 3-4 градуси, але ще ніхто не захворів, а навпаки, ця водичка допомагає вилікуватися, позбутися хвороб. Що хотілося б сказати під завісою програми? Банальні заклики на кшталт «бережіть природу та воду», здається, не допомагають. Тому просто на мить уявіть, як би ми всі жили без води. Спраглі люди та свійські, і дикі тварини, і птахи, в антисанітарії, де поширюються хвороби. І коли ця картина постане в нашій уяві в усій реальності, ми, мабуть, навчимося берегти воду, бо вона – джерело життя.